стипендії скасують? Заступник міністра освіти та науки припустив, що виплати для студентів, котрі перебувають за кордоном, можуть відмінити. Чи справедливі ці зміни? Запитаємо народних експертів. Ну, мабуть, справедливо, я не знаю. Бо вони ж там живуть і якісь пособі получають. От. І тому то так. Вони за кордоном вимушені. Вони ж не винні, що така ситуація в нашій країні. Тому ні, я не вважаю, що потрібно людей забирати їх доходи, тільки тому, що вони не тут, не в Україні, а вирішили це. Рішення кожного – бути тут чи бути за кордоном, там, де безпечніше. Я думаю, що ні. Чому? Як це скасувати стипендію для дітей, які вступали спеціально за кордон? Я думаю, що ні. Чому? Ну, тому що це якась стабільність для студентів, скільки вони там отримують, що вони там живуть за ці гроші. Тобто це, ну, я думаю, що це неправильно. Як викладач медичного вишу, скажу твердо, ні, не треба знімати. Чому? Тільки виплачувати стипендію. Це ж буває єдиний, один, одне джерело виживання. Вони ж в цій країні живуть, вони поїхали чомусь, так треба було, чогось вони поїхали, але вони ж повернуться. Я думаю, він немного зекономить на цьому. Тобто, якби, можна і не сокращати особо. Там і так, я думаю, не особо люди, студенти зажиточні, скажімо так. Так що лишня копійка не помішає. Ну, якщо вони вчаться, звісно, потрібно їм платити. Вони ж вчаться. Знаєте, що не закрутно? Ну, звісно, я не вижу в цьому взагалі ніякої проблеми. Ну, а чого вони отримують? Ну, як вони за кордоном. Нічого вони мають отримати стипендію.